Здоров'я ніколи не можна відкладати на потім, особливо якщо це стосується наших ніг. Тож сьогодні в ефірі поговоримо із практикуючим подологом Андрієм Ясінським та лікарем-хірургом кабінету діабетичної стопи Київської міської клінічної лікарні номер 6 Олександром Циганенком, які приймають пацієнтів і тут, у Луцьку. Доброго ранку вам. Доброго. Радий вас бачити у нас у студії. Про подологію я вже трохи знаю, адже ми раніше з Андрієм спілкувалися в рамках проєкту «Ранок Лайф», але все ж таки для наших глядачів, напевно, варто було би повторити інформацію про те, чим займаються подологи і з чим до вас зазвичай звертаються пацієнти. Ну, напевно, на це питання, так як я подолог, більше розкрию я. Подолог – це спеціаліст, який займається лікуванням та профілактикою захворюванням стоп та нігтів. Тому, якщо пацієнти мають проблеми з мозолями, з тріщинами, з натоптишами, з врослими та деформованими нігтями, спеціаліст-подолог допоможе вирішити ці проблеми і позбутися дискомфорту. Ну, грибок так само, так? Це от те, так, що може роз'їдати і ніготь в тому числі. Звичайно, звичайно. Доброго ранку, Богдан. Доброго ранку, наші телеглядачі. Ми завжди раді нести знання в маси. І ми раді, що є у нас такі телеканали, які завжди нам приходять на допомогу і з радістю нас запрошують. Я хочу сказати, що, на жаль, не всі проблеми можна вилікувати тільки в кабінеті подолога. Тому, якщо проблема не виліковна, тоді спрацьовують тандем подолог та лікар. І тоді майже там 99% всіх проблем можна спокійно подолати. Просто найголовніше в цьому – питання часу. Ми б поділили ці три відрізки, цей час на три відрізки. Перший відріз – скільки пацієнт чи наш клієнт хворів до того, як звернувся до першого спеціаліста. Після цього – скільки наш пацієнт чи клієнт готовий витратити часу на лікування своєї хвороби. І третій відріз – скільки часу потрібно для лікування цієї хвороби. Наприклад, ми всі знаємо, да, що у нас багато людей, які йдуть до якоїсь цілі, вони на пів шляху чи на початку шляху, коли стикаються з першими труднощами, вони завершують свій шлях, так, здаються. Насправді, коли це стосується лікування якихось проблем нігтів, це є довготривалий проміжок часу. Це не виходить за 1-2 дні. Це не таблетка, в тебе заболіла голова, ти випив таблетку, тобі стало краще. Цілий процес. Це цілий процес, де 90% залежить від пацієнта, і тільки 10-15% залежить від тандему, чи від подолога, чи від лікаря. Тому що найбільший часовий проміжок та роботи виконує сам наш пацієнт. Тобто самостійно він повинен якісь процедури робити вдома, да, в кабінеті подолога. Повинен це робити ще найголовніше систематично. Наприклад, всі ми знаємо, що ми вчимо дітей з самого дитинства, що робити. Він повинен чистити зуби 2 рази на день, зранку і ввечері. Не можна чистити в обід 3 рази і казати, це за сніданок, вечерю то обід. Ні, треба зранку почистити і ввечері. І ми знаємо, що це повинно бути 5 хвилин. І треба мити руки 2 рази на день чи 3 рази перед кожним прийомом їжі. Так само і в лікуванні якоїсь проблеми стопи. Пацієнт повинен знати, що є алгоритм, який розроблений спеціалістами, його треба дотримуватись, і не можна з цього алгоритму щось викидати. Звичайно, що дуже часто буває таке в практиці. Я думаю, що це кожен лікар, кожен спеціаліст подолог може сказати, коли людина просто не дотримується рекомендацій, психологічно просто здається і не доходить від початку до кінця лікування. Це цілий такий процес, і наше завдання як подолога, як лікаря, просто дати певні рекомендації, скерувати пацієнта до вирішення тої чи іншої проблеми, так, і контролювати це постійний контроль, тому ми запрошуємо своїх пацієнтів та періодично від 3 до 4 тижнів, в залежності від проблеми, відвідувати кабінет спеціаліста. Ми сьогодні детальніше з вами поговоримо про різні питання, зокрема і про хірургічні втручання, які можуть швидко здолати певні проблеми, зокрема із врослими нігтями, але не можу не запитати про те, що, на жаль, подологію поки що не визнали як частину медичної системи України. Чому так відбувається і чи може це трапитися найближчим часом? Богдане, дуже гарне запитання і дуже актуальне. Я хочу сказати, що наразі є подологи об'єдналися. Знаєте, заради миру всієї країни вони об'єдналися в Асоціацію подологів України. І завдання цієї асоціації – внести
подологію в класифікатор професій. І під цю класифікацію, ну, під цей класифікатор розробити єдину для України програму навчання. Щоб незалежно від того, де працював подолог, у Луцьку, у Києві, в Дніпропетровську, в Донецьку, у Львові, вони всі проходили одинакове базисне навчання, і воно було визнано у всіх, бажано, що у всіх країнах світу. Да? Ну, це наша мрія. Саме зараз тому представники Асоціації подологів України, ми є теж представниками Асоціації подологів України, тісно співпрацюють з Міністерством охорони здоров'я про визнання цієї професії. Раніше просто цим професійно ніхто не займався, а ось 2 роки назад цим питанням зайнялися, і ми йдемо. Це, тепер це питання часу, коли ми зможемо зібрати всі документи, ці документи розглянуть в міністерстві, і коли воно буде вже підписано та затверджено. Але тоді вже не про науку, а безпосередньо про пацієнтів розпочинаємо. З якими ознаками найперше вже потрібно звернутися до подолога, прийти, перевіритися і зрозуміти, чи це грибок, чи це щось із нігтєвою пластиною, чи щось інше? Ну, дуже часто телефонують такі телефонні дзвінки, що в мене, напевно, грибок. Але для того, щоб знати, чи грибок, чи ні, нам однозначно потрібно зробити лабораторне дослідження. Я думаю, що кожен лікар, незалежно від того, чи це умовно працюють з грибками там дерматологи, чи це лікар-хірург, ніколи не почне лікувати пацієнта, якщо немає там анамнезу, немає зібраної інформації і немає якихось певних лабораторних досліджень. Тому, звичайно, що перша підозра, коли потрібно звернутися до спеціаліста-подолога, це що стосується нігтєвої пластини, це зміна кольору нігтів, це зміна структури нігтя, це неприємний запах іде від нігтєвої пластини. Ось, а що стосується врослих нігтів, це, я думаю, вже більше, так скажемо, компетенція Олександра Олеговича, я думаю, на рахунок врослих нігтів він вже більше скаже. Ну, якщо грибок, то це, якби, мені здається, досить таки поширено, і багато людей, на жаль, не варто займатися самолікуванням, але частково вирішують проблему і в домашніх умовах. А от врослі нігті, це вже, напевно, про біль. Да. Ну, на жаль, у нас є доступ до інтернету, у нас є Google, і ну, процентів, напевно, 70 наших пацієнтів починають завжди самолікування. Це є закладено в нашу національний менталітет, що ми спочатку повинні зробити самі, а потім заглянути в інструкцію і зробити як треба. Так само і люди, вони починають шукати в інтернеті, питати у друзів, у батьків, у родичів, як вони робили. І, звичайно, скільки людей, стільки є досвіду, стільки є випадків, і вони будуть ділитися своїм досвідом, але, на жаль, цей досвід не завжди підходить даному пацієнту. І тому вони до нас приходять чаще всього в якомусь запущеному стані. Час втрачають. Да, я ж, коли ми питали перший час, я ж казав, що перший проміжок – це скільки пацієнт займається. Чим більше він займається самолікуванням, тим складніше нам після цього ось щось зробити. І, але, на жаль, на ранніх стадіях нема, приходять рано, і це є проблема не пацієнта, насправді, це є проблема відсутності просвітницької діяльності, яка повинна бути, починаючи не з дорослого віку, а зі школи. Тому ну, однією з програм асоціації є саме просвітницькі лекції у школах, починаючи десь, ну, напевно, з 5-го класу. Ну, вони в 5-му класі, це ж зрозуміло, що не повинні розповідати про якусь ампутацію, да? В 5-му класі можна це як в голові формі, у вигляді мультиків розповідати, що це не є гарно, як нам в свій час розповідали, що не можна переходити дорогу на червоне світло, треба на зелене, не можна палити сірники. І перша проблема – це відсутність просвітницької діяльності. Друга проблема, яка є, ну, так найбільше, це не про інформованість населення, а про спеціальність подолог, що є подолог. Наприклад, коли людина захворіла якимось венеричною хворобою, вона зразу знає, треба бігти до венеролога, чи уролога, чи до гінеколога. Тут все. Якщо у людини болить горло, вона чітко знає, треба дзвонити сімейному лікарю і йти. Так? Якщо у нас, наприклад, штраф прийшов за те, що ми порушили швидкісний режим на дорозі, ми знаємо, що не треба дзвонити в пожежну частину, треба йти в Міністерство внутрішніх справ ГАІ і проплачувати цей штраф, чи через Дію, чи на місці, через банк. Коли у пацієнта є проблема з ногою на нозі, він, на жаль, не знає, чи це бігти до хірурга, чи це бігти до травматолога, чи це бігти до травматолога, чи це відкривати інтернет. А що вам допомагає зрозуміти все ж таки, що це за проблема, які методи діагностики застосовуєте, аби от дослідити, чи то ніби, чи то грибок, чи ще щось подібне? Перше, що нам допомагає, це знання.
Це базисне знання, яке ми отримуємо на курсах, в інститутах, на якихось там навчальних семінарах, де кожен спікер, кожен викладач ділиться своїм досвідом. Друге, що нам допомагає, це особистий досвід. Це от практика, власна твоя практика. Власна практика, яка. І третє, що нам допомагає, це коли ми не знаємо, то ми скликаємо як консиліум. Ми фотографуємо, викладаємо в закриті групи, де це можна назвати такою частиною телемедицини, де ми потім можемо вислухати думки своїх колег і зробити якийсь висновок. Тобто віддалена така консультація із іншими спеціалістами. А якщо про аналізи говорити безпосередньо, це ж теж, напевно, потрібно брати якийсь скринінг грибка чи ще щось подібне, аби зрозуміти, як з ним боротися. Ну, що стосується грибкових уражень, це дійсно, ми беремо матеріал на дослідження. Особисто про себе хочу сказати про свій кабінет, що просто віднедавна я розпочав працювати з Інститутом мікробіології у Києві. Я думаю, Олександр Олегович знає, що це за лабораторія. Це одна із найкращих, певно, лабораторій в нас в Україні. І для того, щоб, скажімо так, заощадити час клієнта, пацієнта, я просто зробив це у своєму кабінеті, і це, в принципі, доступно кожному. І це, скажімо так, заощаджує час клієнта, адже завжди як буває, коли там прийшли на огляд, ми подивилися, порекомендували, що потрібно взяти матеріал, здати на лабораторне дослідження, і ми пацієнта втрачали, тому що не всі доходять завжди до лабораторії, скажімо так, де вони можуть здати аналіз нам умовно на грибок. Ось. І ще я хотів би, напевно, так як у нас сьогодні про роботу тандему подолога і хірурга, це, напевно, більше з врослі нігті сказати. Перше завжди, куди звертаються, це, ну, є вже така, скажімо так, гіркий такий досвід, коли дійсно звертаються там, в, якщо це стосується підлітків чи дітей, вони звертаються в дитячі поліклініки для того, щоб, скажімо так, допомогли позбутися болі та дискомфорту. І дуже часто в нас хірурги, ну, не буду говорити за всіх, але як показали практика, що роблять, скажімо так, помилки роблять всі, і їх треба виправляти. Дуже часто буває так, що особливо це там в дитячому чи в підлітковому віці, псують нігтєву пластину і просто вже пізніше немає шансу, скажімо так, виправити ту чи іншу проблему. Ось для того ми спочатку пропонуємо, скажімо так, консервативні методи за допомогою ортоніксії, за допомогою пластин, за допомогою скоб, а пізніше вже, коли нам є така, скажімо так, більш запущена ситуація, коли вже в кабінеті подолога не можемо вирішити цю проблему, звичайно, ми тоді вже звертаємося до профільних таких спеціалістів, от як Олександр Олегович, який допомагає мені в практиці вирішувати ті чи інші питання. Люди завжди бояться хірургічних втручань, я думаю, пан Олександр знає про це, тому не можу не уточнити саме про якісь от терапевтичні методи, які ви застосовуєте для того, аби вирішити проблему із нігтєвою пластиною до хірургічного втручання. Я вам скажу, що проблема тут стоїть в тому, що зараз в мене інститутах, як і навчалися, і продовжують навчатися по книжкам 50-х, 60-х, 80-х років. Ми живемо в 21-му столітті, у нас є нова література, але, на жаль, вона вся іноземна. Більшість студентів і більшість викладачів не володіють англійською мовою чи іншими іноземними, тому продовжують навчатися по старій літературі, де представлені старі методи, ну, вони старі методи лікування. Зараз в новітній хірургії на одному з першого місця стоїть, крім того, що треба вирішити проблему, треба вирішити її ще естетично. Бо всі хочуть мати гарний вигляд. І навіть коли ми лікуємо вросли нігті дитинка, особливо якщо це дівчинка, ми вже повинні думати не тільки, як вилікувати її зараз, а як їй потім 18 років зробити педикюр, нафарбувати, і як вона буде потім у відкритому взутті ходити серед своїх однолітків. Естетично, щоб комплексів не було. Тому що потім вони мають депресивні розлади, тому що дівчина, у якої не вистачає нігтя, чи він не красивий, особливо якщо це на руці, а якщо це ще цей ніготь, вона має потім таку депресію, бо вона не така, як інші. Вона вже естетично гірша. Як все ж таки налаштувати людину для того, щоб зробити необхідні маніпуляції в плані хірургії? Хірургія? Я впевнений, що дуже от бояться люди. Так, да, люди дійсно бояться, але люди не бояться хірургії. Насправді, люди бояться болю. І перше питання, яке їх турбує,
чи боляче буде робити укол, якщо це буде анестезія? Це перше питання, яке вони задають, тому що людина не боїться хірургії. Якщо вона заснула, вона нічого не відчуває. Тому зараз, враховуючи те, що є нові, є загальна анестезія для людини, тепер можна пропорувати. Він прийшов, заснув і прокинувся вже пролікований. Тому ми зараз вводимо це саме анестезіологічні методи для того, щоб виключити цей страх. Але може бути і місцеве значення? Так, може бути і місцеве, але зараз є спеціальні анальгетики, які роблять цю анестезію ще менш болючою для пацієнта. Тому боляче тільки маленький перший укол, прокол. І то ми мінімізуємо його. Всі пацієнти, коли ходять до зубного, вони не бояться вже укола зубного лікаря, тому що вони знають, перший маленький прокол, і після цього він нічого не відчуває. В хірургії ми зараз принесли те саме. Маленький прокол, і після цього пацієнт нічого не відчуває. Просто медицина вже зараз пішла вперед. Якби, якщо раніше там ще були якісь більші боліві відчуття, то вже на сьогоднішній день, ну, це абсолютно можна зробити, як Олександр Олегович каже, це перший прокол, а далі вже ти нічого не відчуває щось, тому тут, я думаю, що не варто цього боятися, налаштуватися, це все, ну, зараз все дуже просто. Наскільки я розумію, врослі нігті здебільшого проявляють себе на ногах, тобто на пальцях, да, ніг. Відповідно, після операції чи після якихось втручань повинна бути якась реабілітація, аби людина швидко могла повернутися до звичайного життя. Як довго цей процес триває? Богдане, дуже влучне запитання, дякую вам. Я вам скажу так, тут треба поділити теж. Перший момент – це консервативне лікування, це буде одна реабілітація. Якщо це хірургічне лікування, тут буде інше. Якщо, чому ми зараз віддаємо перевагу не хірургії в лікуванні, а саме таким спеціалістам, як Андрій, консервативно. Тому що після консервативного лікування пацієнт одягнув взуття, став і пішов. Не випадає з ритму життя. Абсолютно. Йому не треба лікарняний листочок, не треба приймати якісь знеболюючі препарати. Йому зробили процедуру, він став, пішов, але він повинен вдома виконувати якесь, ну, там, процедуру. Він не є випаданням соціуму. Тому ми зараз всіляко за консервативну. Але проблема в консервативному методі лікування, що 10% робить Андрій, 90% потім повинен контролювати сам пацієнт. В хірургії все навпаки, 90% робить хірург і тільки 10% залежить. Але коли ми робимо операцію, наш пацієнт, в зв'язку з тим, що шви на нозі заживають, ну, примірно там, десь 2 тижні, то 2 тижні пацієнт випадає з роботи, бо не можна ходити. Він повинен на наступний день приїхати в поліклініку чи в медичний центр, де його оперували, зробити перев'язку, потім приїхати зняти шви. Це якщо все добре пішло. А якщо, не дай Бог, нагноєння рани, якісь ускладнення, то він може і на місяць випадати на лікарню. А лікарняний листок – це є економічно невигідно для держави, тому що людина не працює, але отримує зарплату. І другий аспект хірургічного лікування, давайте казати прямо, операція, вона може бути безболісною, але після операційний період треба взрівно приймати антибактеріальні препарати, треба приймати препарати знеболюючі, треба робити прив'язки. Людина не зможе спокійно ходити і виконувати ту функцію, яку виконувала. Тому це не є комфортно для людини. Саме тому зараз ми намагаємося змінізувати цей відсоток пацієнтів для оперативного лікування, а максимально збільшити на консервативне. І от ми замітили таку тенденцію, що пацієнти, які не зверталися до лікарів, а зразу до подолога, і в них не було оперативного лікування, вони майже всі виходять на консервативному лікуванні. А от ті, які вже коли зверталися до хірурга, десь 50% їх приходиться оперувати повторно. Тобто потрібно звертатися якомога раніше? Ну, тут навіть нема за про що сперечатися, звичайно, треба. Тут взагалі саме краще лікування – це профілактика. Тому якщо вас нічого не турбує, це не означає, що немає проблеми. Якби кабінет подолога… Можливо, розкажете про якісь профілактичні заходи, які ми можемо робити в себе? Ну, в принципі, в себе вдома це елементарно. Це такі стандартні догляди за ногами. Це гігієною потрібно займатися. Так, я думаю, що це нікому не секрет.
знають, що треба ноги мити два рази в день, ранок, вечір, з милом, і завжди обов'язково витирати насухо, і найбільше приділяти уваги, напевно, і полотенце повинно бути для обличчя, для ніг трошки різне, тому що це звичайно. Ось підбирати правильне взуття, підбирати правильні шкарпетки, займатися антисептикою взуття, особливо коли це період закритого взуття, де пітніє нога, де розмножуються бактерії. Ось такі всі препарати абсолютно спокійно можна підібрати. Саме краще це в кабінеті подолога, умовно, в кабінеті спеціаліста, який кожного дня з цим працює. А от як до вас потрапити все ж таки швидко на прийом і оглянути, якщо маємо якісь... Ну дивіться, скажу так, кожного, звичайно, що кожен спеціаліст працює за якимось певним графіком. Мовно, я працюю це як, ну, як звичайні нормальні люди, напевно. Я вже собі зробив такий графік, це понеділок-п'ятниця з 10 до 18 години. Зазвичай буває таке, що може й не бути там запису, ну, може не бути місць, там, умовно, на 5-7 днів на тиждень може бути розписаний графік. Але я свою практику так вів і рахую, що це дуже правильно, коли є больові відчуття, коли є запальні процеси, особливо це те, що стосується врослих нігтів, я можу приймати клієнтів, пацієнтів без черги, тому що це, скажімо так, ургентні, які потребують вже термінової невідкладної допомоги. Де саме можна вас знайти? Мене можна знайти на набережній 10, у нас є своя студія, свій центр. Нікому не секрет, телефони абсолютно доступні всіх в соцмережах, сторінки так само в соцмережах є. Я думаю, в мене там завжди дуже багато інформації, що стосується операційних втручань. У мене є окремі папки, де можна конкретно навіть побачити, як відбувалася наша перша операція, яку ми тут започаткували, яку ми тут запустили. Все відкрито, все просто розкладено так по поличкам, щоб люди могли зрозуміти і не боятися, щоб при потребі, коли треба хірургічне втручання, щоб у них не було страху, відпадали всі ось ці такі питання. І ось якщо все ж таки потрібне оперативне втручання, то пан Олександр приїздить сюди до Києва і тут безпосередньо у Луцьку робить усі необхідні втручання. Ми заключили договір з клінікою BeHealthy, де я працюю хірургом, і ми просто набираємо, робимо там десь один раз в півтора місяці, один операційний день чи два за потребою, де ми збираємо пацієнтів і всіх оперуємо. В цій клініці є ще один хірург, який потім після операції, які ми проводимо удвох, один оперуючий, один асистент, він їх потім доводить до логічного кінця, до повного вилікування. Тобто це вже про реабілітацію, коли ми говоримо? Ну, так, да, бо мало зробити операцію, треба ще потім пацієнта зробити так, щоб ця рана загоїлася і не було ніяких ускладнень цієї рани. Тому ми працюємо офіційно, це не є так, що десь оперується десь у підвалі, ні, це оперується в клініці, яка має ліцензію, яка видається всі документи на руки, і це є світовий досвід, коли, коли хірург з іншого міста може приїхати, прооперувати, і він несе відповідальність за те, що він зробив. Ми не є якимись там шарлатанами, які приїхали, тут погастролювали, там погастролювали і зникли. Ні, ми працюємо офіційно, і це є правильно. І тому такий тандем є дуже гарний. Чому? Тому що до Андрія приходить пацієнт з проблемою, Андрій намагається його вирішити консервативно, бачить, що не може вирішити, каже, вам треба операцію. Він є присутній, він, можна сказати, не на операції, а в процесі операційного лікування. Після цього пацієнт знову повертається до Андрія, який і проводить подальшу реабілітацію, щоб ця проблема не повторилася, не було рецидиву. І от такий тандем є правильний, тому що пацієнт, по-перше, не залишається один на один зі своєю проблемою, він є постійний під наглядом спеціаліста, чи вузькоспеціалізований, чи широко. І навіть якщо... Андрій завжди може побачити, чи тут треба ще треба дерматолог, чи тут треба ще ортопед, чи тут психіатр може, тому що є проблеми з нігтями, коли люди там і гризуть, і скільки б ми їх не лікували, поки не вирішиться проблема якогось маніакально-депресивного синдрому, то наше лікування буде без результату. Ну, і це дійсно, я хочу зауважити ще і доповнити, напевно, слова Олександра Олеговича. Дуже багато у нас є рецидивів після оперативних втручань. Чому? Тому що мало, скажімо так, хірурги і подологи співпрацюють разом, мало є таких тандемів. І зробити оперативне втручання – це вже не означає повноцінно позбутися і вирішити ту чи іншу проблему. Ще є так само реабілітаційний період. І можемо сказати, це, напевно, всім доступна інформація, що нігті в нас за 2-3 дні не відростають. Тому ми
ми ведемо цей процес від початку і до кінця. Чим добре? Добре тим, що Олександр Олегович прооперує, так? Іншим, у нас ще є лікар-хірург, який може там, скажімо так, веде ще до певного моменту пацієнта, а далі вони всі повертаються знову ж таки до спеціаліста-подолога, де ми вже практично до кінця доводимо і вирішуємо так цю проблему. Я тепер впевнений в тому, що люди, які подивилися нашу із вами розмову, будуть знати, як вирішити проблему із врослими нігтями, із грибковими ураженнями і іншими питаннями, які можуть виникнути в подології. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні до мене завітали. Бажаю вам успіхів у вашій роботі і лише здорових пацієнтів в результаті. Дякую.